Міцний мороз не припиняє випробовувати дніпропетровців. Дехто ці дні присиджує вдома, ближче до ковдри та обігрівача. І ще пощастило, найбільш лютий мороз припав на вихідні. Зараз же навіть очікуєш громадський транспорт і заклякнути можна запросто. Ба більше, є люди, що за вироком долі не мають або втратили житло. Вони у січневий холод ночують, де доведеться. Як не замерзнути та не захворіти у таких погодних умовах, дізнавалася Євеліна Михайленко. Мороз, сонце – дні чудові, утім не для всіх. Через тривалий холод мерзнуть люди, в яких домівка просто неба. Саме для них відкривають пункти обігріву. Тут можна і відігрітися, і поїсти, та головне – пережити мороз. 35-36, стабільно, в 12 годин харчується. І ночують десь так, приблизно 20-25. А також ми ж надаємо допомогу у відновленні консультації, у відновленні документів. Такий прихисток для обігріву переріс у великий двоповерховий будинок, розповідає Владислав Горбенко. Він разом із дружиною винаймає будинок для себе і для безхатченків, яких їздять годувати у пункти обігріву. Зараз тут мешкає близько 60 осіб. Особливо будинок поповнюється із настанням холодів. Коли холодно, бажаючих потрапити в наш дім гораздо більше. Свободні місця є, якщо навіть їх не вистачає, то ми стараємося запастись матрасами і на полу стелем. Стараємося приймати всіх бажаючих. Ми кормимо людей 3 рази в день, у нас дім в оренді, комунальні платежі. І якось так виходить, що, слава Богу, є неравнодушні люди, які нам допомагають. Утім, головне правило на порозі цього дому – сухий закон. Загалом по Дніпропетровську з десяток місць, де можна сховатися від морозів. Медики радять, під час сильних заморозків перебувати на вулиці не більше 2 годин. Інакше – ризик отримати обмороження. Признаками сильного замерзання можуть бути відчуття покалування в пальцях, відчуття може бути легкої ейфорії. Або може бути головокруження. Але все ж таки вийти на вулицю змушують буденні обставини. Робота, навчання, справи. От пан Олег приїхав у гості, але вже відправляється додому. А маршрутка швидко, як на лихо, не їде, тому гріється по-своєму. А як ви грієтесь на остановці? Немножко. Як? Весело. Друг друга спрашуємо. Весь тобі жарко? Да. І мені теж. От і все. Нормально. А пані Вікторія викрутилась інакше. Так от стою і гріюсь навпроти сонечка. У такий косючий мороз дніпропетровці закликають водіїв відгукнутися на своєрідну акцію. Шоферів просять не проїжджати повз зупинок із крижаним серцем, а підвозити, якщо їм по дорозі. Просто так підвозимо. А у вас було таке случай в житті? Когда? Прошлой зимой, в эту зиму не попадал. Женщину в больницу. Просто с удовольствием, садитесь в подъедем. Когда сильно холодно было, одной женщине помог ребенка в садик отвезти. В основном, ну, жалко, когда девчонки стоят, мужиков сам, чтобы они не это самое, а девчонок. Із опитування переконалися, дніпропетровські водії із теплим серцем. Утім, синоптики тішать, мерзнути ще недовго, бо не за горами – відлига. Євеліна Михайленко, Тарас Іванов, новини 9 каналу.